Зараз набагато гарячіше, то не порівняти з тими моментами. Олег пригадує, вперше його мобілізували у 2015 році, тоді служив на Луганщині, на передовій був 16 місяців. Коли почалось повномасштабне вторгнення російських військ, чоловіка мобілізували вдруге і знову у Луганську область. Там нема такого, щоб ти собі дозволяв якусь слабинку. Кожен розуміє, чого він там, для чого він там. Наша робота – захищати свою країну. За освітою Олег – медик. Більше 20 років працював у рентген-кабінеті. Каже, на передовій знання знадобились, допомагав рятувати побратимів від поранень. Надавав, скажімо так, медичну першу лікарську допомогу. Є ситуації, що не зміг надати, але мені потім, як вже пояснили, то я би нічого не зробив. Там, коли поранення було черної порожнини і перебили судини. Хлопці пройшли навчання по тактичній медицині. Вже за стандартами НАТО, і там люди не тільки з медичного світу, чудово навчені, як надавати першу долікарську допомогу. Нещодавно Олег і сам отримав поранення. Тепер проходить реабілітацію в одній з лікарень області. Вона триватиме приблизно 2 тижні. У цей час, каже чоловік, найбільше цінує те, що може бачити з рідними. Такі моменти трошки, я навіть скажу більше, вони більш роблять сім'ю міцнішою, коли... Бо коли вдома постійно, то більше сварок, а коли вдома нема, то більше якоїсь любові. На фронті, розповідає чоловік, бувало, що відчував страх, але це все одно не дозволяло відступити. Розумієте, ти як медик переживаєш не тільки за себе, ти переживаєш за всіх. І ти знаєш, що якщо з кимось станеться, ти мусиш бігти і надавати допомогу. Таке вибір в тебе обмежений. Олег каже, після реабілітації планує повернутись на фронт, щоб разом із побратимами наближати перемогу України. Хочеться, щоб це все закінчилось поскорше, як пошвидше, як на мене. Ну і, звичайно, перемоги. Ми захищаємо своє, ми на чуже не йдемо. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.